Через неуважність водія Деу Ланоса майже годину не ходили трамваї 18-го маршруту. ДТП сталося в середу вранці на 7-й станції Великого Фонтану. Поспішаючи, водій авто не помітив трамвай з-за дерева та спричинив аварію. Пасажирам довелося займатися пошуками альтернативного транспорту чи очікувати, допоки правоохоронці складуть протоколи. Це зайняло майже 40 хвилин. Трамвайний рух було відновлено о 11:30. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав, проте легковик залишився без бампера.